Всім вітання! Сьогодні ми знаходимося на складі команди Київ Дефендерс. Мене звати Лєра і поруч зі мною моя подруга Настя. Багатьом з вас ми відомі завдяки тому, що організовували благодійні квізи, де ми збирали кошти на різні запити і потреби Збройних сил України. Але також ми є відповідальними за наші волонтерські виїзди на Схід. І важко в це повірити, але вже цими вихідними виповнюється рівно рік з нашого першого виїзду на Схід. І в зв'язку з цим ми підготували для вас чудову таку цікаву акцію для того, щоб ви могли порадувати себе, а також допомогти Збройним силам України. Позаду нас ви бачите цей прапор славетної 25-ї десантної бригади, яка звільняла Харківську область, а зараз бореться за Україну на Луганському напрямку. Ми поспілкувалися з хлопцями, і вони сказали, що вони з радістю підпишуть персонально цей прапор для переможця нашої акції. Конкурс ми проводимо до 12-ї години в суботи, 20 травня, тож бери участь. І вже цими вихідними хлопці з 25-ї бригади підпишуть цей прапор, а ми з Лєрою доставимо його тобі. Разом до перемоги! Слава Україні!